Мова, віра і армія – це стовпи, на яких стоїть наше суспільство. Про це сказав Петро Порошенко під час щорічного послання президента України до Верховної Ради. Ми зберегли країну. Кремлівська Барбаросса, путінський бліцкрік, план «Руська весна» – все це захлинулося за лічені місяці. Ми з вами створили армію, яка звільнила 2/3 території Донбасу, які були окуповані навесні 2014 року. Забезпечити мир та перемогу має міцний фронт та надійний тил. Це дасть єдиність і згуртованість народу завдяки єдиній Українській Православній Церкві, переконаний президент. Процес надання автокефалії Україні виходить на фінішну пряму. Сказали це публічно. Хочу окремо наголосити, я не знаю, коли саме ухвалять Томос і коли його привезуть до Києва. Але я точно впевнений, що колесо цієї історії ми з вами розкрутили так, що повернути назад його вже точно ніхто не зможе. Попри все, не можна говорити лише про позитив, оминаючи увагою проблему повільного темпу реформи, яким не задоволені українці, зауважив президент. Соціально-економічні проблеми тягнуть за собою політичні наслідки. Це і загроза реваншу проросійських сил, і розквіт лівого популізму, і прояви правого радикалізму. Це недовіра до державних інституцій, сумніви в ефективності демократичних методів управління і симпатія до анархії або навпаки до авторитаризму. І на фоні високих очікувань в суспільстві сформувалося відчуття глибокого незадоволення. Навіть з тих, хто впевнений, що країна просувається в правильному напрямку, чимало таких, хто вважає, що ми рухаємося зигзагоподібно, і це точно мене не задовільняє. На завершення свого послання Петро Порошенко наголосив, що ми сьогодні повинні робити все можливе, аби передати наступному поколінню вже сильну і квітучу європейську Україну.